Вже за тиждень столиці відгримить грандіозна музична подія, на яку чекають усі меломани країни – «Атлас Вікенд». Кращі виконавці, неймовірне технічне обладнання та заряд енергії на рік вперед очікує на відвідувачів фестивалю. За 6 днів на 7 сценах фестивалю виступлять понад 200 українських і зарубіжних артистів. Серед учасників «Атлас Вікенд 2018» – The Chemicals Brothers, Martin Garrix, LP «Nothing But Dives», «Скілет», «Бомбокс», «П'янобой», «П'ятниця», «Даха Браха» і багато інших. Не пропусти спекотну подію і придбай квиток.